Спортивний клуб «Бетон» запрошує усіх охочих на курси з «Крав-мага». Це ізраїльська система рукопашного бою. Щоб відвідати курси, не обов'язково мати спортивну підготовку. Потрібна лише зручна спортивна форма та ваше бажання. Курси триватимуть 2 місяці. Вартість – 1200 гривень. Заняття будет проводиться 3 раза в неделю по часу. Время будет, это вторник, четверг будет вечернее время, и в субботу это будет обеденное время. На тренуваннях моделюватимуть ситуації та навчатимуть прийомам самозахисту та ліквідації нападника. Ситуації, всевозможні захвати, всевозможна угроза ізнасилування, можливе удушення, все, і, в принципі, все, що случається в такій житті, нападення одного-двох чоловік, по можливості покажемо основи. Зареєструватись на курси з «Крав-мага» можна на рецепції спортклубу «Бетон». Після закінчення ви отримаєте сертифікат.